Привіт! Ви на каналі Хорошоп. Мене звати Христина, я маркетолог платформи. В цьому відео я вам розповім про Marketplace Custom, а саме, як на ньому вигідно продавати. Як наповнювати інформацію про товари, як правильно використовувати чат з клієнтом, як приймати участь в акціях майданчика, які до того ж дуже впливають на ваші продажі, і як працювати з відгуками. В кінці відео я розповім про категорії, які найпопулярніші на Custom. Поради експертні, адже їх нам надали самі фахівці маркетплейсу, тож, якщо вже продаєте на Custom, чи тільки плануєте виходити, дивіться це відео до кінця, воно допоможе вам збільшити продажі. Також в описі під відео по тайм-коду ви можете обрати ту частину, яка вам найбільш цікава. Поїхали! Custom – це маркетплейс із товарами для комфортного життя. Він успішно працює на ринку України вже 12 років. І спочатку компанія працювала по моделі Flash Sales. Це модель продажів, яка побудована на принципі дуже коротких розпродажів, але з дуже великими знижками – до 80%. У 2015 році вони випустили систему лояльності «Модна карта», яка оновлювалась і зараз відома нам під назвою Black. У 2016 році вони відкрили власний сервіс доставок Custom Post. Серед переваг цього сервісу виділяють швидку доставку, можливість примірки та повернення товару. Але найголовніша трансформація сталася у 2018 році. Саме тоді Custom переходить від моделі Flash Sales до моделі Marketplace. І наразі на маркетплейсі близько 15 тисяч брендів, а у постійному асортименті майже 2 мільйони товарів. Співпрацює Custom близько з 300 тисячами підприємців, і це наразі найвідоміший маркетплейс України. І велика популярність майданчика створює серйозну конкуренцію між продавцями. Тож далі я вам розповім, що допоможе вам збільшити продажі та вигідно продавати на маркетплейсі, не дивлячись на таку високу конкуренцію. Custom досі залишається відомо своїми акціями та є лідером Flash Sales в Україні. Багато покупців заходять на сайт, тому що знають, що там завжди є акційні товари за привабливою ціною. І саме тому компанія фіксує високі показники продажів у магазинів, які беруть участь в акціях. Для того, щоб ваші товари потрапили в акційні пропозиції від Custom, вам достатньо встановити акційну ціну на товари, та маркетплейс сам додасть їх в акцію. Чим це вигідно? Майданчик активно рекламує товари, які потрапляють в розпродаж, та залучає покупців одразу через декілька каналів просування. А саме це Google Ads, Smart Shopping, Google Shopping, реклама в Facebook та Instagram, реклама в TikTok, реклама в YouTube, розсилки через email, push-повідомлення та Viber та SMM. Окрім продажів, участь в акціях підвищує і рейтинг ваших товарів в каталозі. І в майбутньому вони будуть займати більш вигідні позиції та привертати увагу покупців, які користуються звичайним пошуком. І на маркетплейсі, і у власному магазині важливо, щоб у ваших клієнтів не виникали труднощі з отриманням потрібної інформації про товар. Якщо ж у покупця з'являються питання, на які він швидко не знаходить відповідь, він починає сумніватися, чи настільки потрібен йому взагалі цей товар. Тож, зробіть наповнення товару таким, щоб у клієнта виникало лише одне питання – де кнопка купити? Розповідаю, як це зробити. Називайте ваші товарні позиції так, як би ви їх самі шукали на сайті. Також не вказуйте в назві бренд, колір, фасон тощо, адже назва на сайті формується за формулою із заповнених характеристик. Зазначте в назві ключову особливість вашого продукту. Також вказуйте в назві вагу, об'єм та розмір для товарів, які їх мають. Наприклад, каструля з кришкою 4-7 літрів. Якщо продаєте комплект або костюм, необхідно вказати одиниці та кількість товарів, які до нього входять. Клієнти інтернет-магазину не можуть роздивитися товар наживо, тому ви маєте детально пояснити їм в описі товару, що вони отримують в разі покупки. Для цього прозоро описуйте товар, немов ви прямо зараз стоїте в магазині та консультуєте покупця. Фотографії мають повністю презентувати товар та дозволяти роздивитися його в деталях з усіх ракурсів. Тож робіть фото вертикальні та з рекомендованою роздільною здатністю, а це десь 1035 на 1440 та вище. Звісно, бажано фотографувати товар на якісне обладнання та з гарним світлом, тож вімкнена вспишка на Nokia – не варіант. У нас є інтеграція з Custom, і ми автоматично підганяємо розмір фото, щоб він відповідав вимогам маркетплейсу. Але рекомендуємо вам від самого початку дотримуватися рекомендацій майданчика стосовно зображень. Custom назвала 4 причини, через які вам варто приділяти особливу увагу характеристикам на їх
маркетплейсі. Перше – це робота фільтрів на порталі. У фільтри потрапляють товари саме за допомогою характеристик. Якщо клієнтка, наприклад, шукає собі плаття певного фасону, то, користуючись допомогою фільтрів, вона побачить тільки ті пропозиції, в яких цей фасон вказаний в характеристиках. Друге – це маркетингові активності. Кастер розміщує товари на банери, в сторіс, робить розсилки, також повідомлення про цікаві пропозиції для ваших покупців. Наприклад, розсилка про тренди того літа. У тренді червона вечірня сукня, туфлі на високих підборах та клітинка. Якщо у вас якраз такі товари, і ви хочете, щоб вони потрапили у таку добірку, в них мають бути вказані ці додаткові характеристики. І третє – це зменшення повернень. Наприклад, склад одягу допоможе клієнту більш точно вибрати свій розмір, тому що матеріал може просто розтягуватись. А висота підбору одразу дасть зрозуміти, чи будуть зручними ці туфлі. Характеристики роблять клієнтів більш впевненими у замовленнях, тож обов'язково запам'ятати їх якісно. На маркетплейсі Каста розміщено майже 2 мільйони товарів. Отже, щоб покупець знайшов саме ваш товар, необхідно підвищити щільність присутності в каталозі. Уявімо, що клієнт шукає кросівки. Він заходить до каталогу, робить пошуковий запит, кросівки та серед великої кількості товарів обирає взуття до вподоби. В такій ситуації інтернет-магазин, який розмістив лише 5-10 моделей кросівок, має значно менше шансів на продаж, ніж продавець, в якого, наприклад, 100 моделей. Це також пов'язано із тим, що ширина асортименту впливає на рейтинг товарів у видачі. Окрім різноманіття асортименту, подбайте ще про те, щоб товар був представлений у різних розмірах чи модифікаціях. Повертаючись до прикладу з кросівками, вам буде вкрай важко знайти покупця, якщо ви матимете багато моделей лише в одному розмірі. Особливо сумно втратити покупця, якщо насправді у вас є вся розмірна сітка, але з якихось причин ви не завантажили її на сайт. Якщо у вас гарно та докладно описана вся інформація про товар та все вказано в характеристиках, звісно, все одно будуть траплятися покупці, які сумніваються в товарі. І чат з ними – це чудова можливість їх переконати. Тож обов'язково користуйтесь цією функцією, адже вона ще має ряд переваг. По-перше, допомагає підвищити позиції товарів в видачі на сайті. Чим оперативніше ви опрацьовуєте чати, тим вище ваші товари на Каста в пошуку. І це збільшить вам конверсію в продажі десь на 20%. Також можна допомогти клієнту зібрати лук або доповнити образ, це підвищить ваш середній чек завдяки додатковим продажам. І третє – це знижує скасування та повернення замовлень на 12%, адже ви надаєте експертну пораду щодо вибору вашого товару. Про програму лояльності Black я на початку вже згадувала. Якщо ви працюєте з Amazon, то ця програма чимось нагадує підписку Amazon Prime, але з деякими відмінностями. Постійні та найбільш лояльні користувачі Каста мають карту Black. За її допомогою покупці отримують кешбек з покупок і заощаджують на доставці. Згідно зі статистикою маркетплейсу, власник Black оформлюють у 2-3 рази більше замовлень та витрачають у 1-8 разів більше, ніж звичайний покупець сайту. І загалом вони генерують близько 30% продажів маркетплейсу. Тож, якщо ви підключите цю програму, ви отримаєте приріст замовлень і середнього чеку і в акціях та в каталозі, можливість брати участь в спеціальних розпродажах для Black, можливість стимулювати продажі за допомогою підвищеного кешбеку за рахунок Каста, краще ранжувати товари з поміткою Black в каталозі і збільшити кількість замовлень на 20-25%. 85% покупців читають відгуки про товар перед покупкою, адже справедливо вважають їх об'єктивною оцінкою якості продукції та обслуговування. Відгуки можуть стати вирішальним аргументом для придбання товару, тому ви маєте працювати з ними. Завдяки відгукам зростає і ваш рейтинг товарів на Каста. Чим більше відгуків в карті товару, тим більше уваги вона привертає і викликає довіру до покупців. До речі, в Ютубі відгуки, тобто коментарі, також грають важливу роль в оцінці відео майданчику. Чим більше коментарів, тим більше людей це відео зможуть побачити. Тож, якщо вам сподобалось це відео, напишіть коментар. Нам буде приємно і відео побачать ті, кому ця тема також цікава. В завершення, як і обіцяли, розповім, які ж товари вигідно продавати на маркетплейсі. Ці дані нам також надали фахівці Каста. Популярність товарів ми поділили за таким показниками, за річним показником, за конкуренцією, за середнім чеком та попитом клієнтів. За річним показником найбільшу частку продажів отримує верхній одяг.
Пояснюється це високим середнім чеком, адже особливо зимовий одяг досить дорогий. Друге місце розділили плаття та сарафани разом з кросівками та кедами. Трійку лідерів замикають светри та кофти. Каса вже давно вийшла за межі продажу одягу, тому значну частку продажів також приносять товари для дому, продукти харчування та косметика. Ці категорії виділені окремими лендінгами, що спрощує їх пошук на маркетплейсі. Конкуренція на маркетплейсі визначається щільністю заповнення товарних категорій. І лідерами за наповненістю є плаття, жіночі блузки та сорочки, сумки, жіноча спідня білизна, штани та джинси, верхній одяг, футболки та майки, постільна білизна і все. В цьому переліку немає жодної категорії, яка б не була пов'язана з одягом або текстильними виробами. Отже, в інших категоріях, наприклад, косметиці чи продуктах харчування, конкуренція невисока. Середній чек є одним з важливих показників ефективності продажу. Найвищий середній чек зафіксований в категоріях взуття, верхнього одягу, товарів для дому та спорту і електроніки. Проте найкращі показники конверсії у продажі мають господарські товари і побутова хімія, а також товари для дітей, краси та дому. Через війну з Росією попит та уподобання покупців навесні змінилися. Гарні темпи продажів набрали кросівки та спортивний одяг. Це обумовлюється практичним підходом до вибору одягу. Вишиванки та одяг з патріотичними принтами або кольорами також б'ють рекорди з продажів. З очевидних причин дуже великий попит до мілітарі стилю та камуфляжу, також до військового спорядження. Також значний ріст продажів у порівнянні з минулим роком мають лікарські та дієтичні добавки, а також вітаміни і продукти харчування. Досягти успіху на каста можуть продавці з різноманітних ніж. Головне – дотримуватися рекомендацій маркетплейсу, якісно обслуговувати ваших клієнтів та бути активними у просуванні. Майданчик надає всі необхідні можливості для ефективних продажів та може навіть рекламувати ваші товари за власний рахунок. До речі, для клієнтів Хорошоп Кастом дає спеціальні умови. Кожен клієнт Хорошопу, який продає на маркетплейсі, сплачує лише 7% комісії замість звичних 15%. Для цього під час реєстрації на Каста продавець має вказати кодове слово «хорошо». Спеціальна пропозиція діє лише до 1 вересня 2022 року, тож не пропустіть цю можливість. Якщо у вас досі немає магазину «хорошо», то реєструйтесь за посиланням в описі, тим більше, що наразі в нас не потрібно сплачувати стартову платіж. А поки ви реєструєтесь чи пишете коментар до цього відео, я пішла знімати для вас новий ролик. Я прощаюся з вами і все буде Україна!